Дівчина, яка може постояти не лише за себе, а й за всю планету, збурила сьогодні багатьох у світі. Експерти та журналісти обговорюють різку промову Грети Тунберг на кліматичному саміті ООН. Одні вважають її сміливою, інші – занадто театральною. Що сказала юна активістка і як її виступ прокоментував Дональд Трамп, розповість Тетяна Логунова. Настільки різкі слова на свою адресу світові лідери чули нечасто. Грета Тунберг, школярка зі Швеції, звинуватила президентів і прем'єрів у цілковитій бездіяльності. Я зараз не мала би бути тут. Я мала бути в школі по той бік океану. Та коли вам потрібна надія, ви звертаєтесь саме до нас, до молоді. Як ви можете? Своїми порожніми словами ви вкрали мої мрії, моє дитинство. Вступна промова Тунберг, яка вивела на кліматичні акції протесту сотні тисяч підлітків у всьому світі, тривала не більш ніж 5 хвилин. Кілька разів дівчина ледь стримувала сльози. Люди страждають, люди помирають, руйнуються цілі екосистеми. Планета на межі масового вимирання. А все, про що ви можете говорити, це гроші і казки про вічне економічне зростання. Як ви можете? Виступ Тунберг не залишив байдужим ані політиків, ані журналістів. Одні пишаються її сміливістю, інші закидають надмірну театральність. Не змовчав навіть Дональд Трамп, який несподівано з'явився в залі вже після виступу активістки. У Твіттері американський президент виклав відео її промови і додав глузливий коментар. На вигляд це дуже щаслива юна дівчина, яка сподівається на світле та прекрасне майбутнє. Так приємно бачити. Чи бачила цей твіт сама Грета, невідомо. Президентові США, який не раз скептично висловлювався на тему змін клімату, Тунберг відповіла без слів. Погляд активістки, яка в кулуарах саміту натрапила на Дональда Трампа, вже став справжнім інтернет-мемом. Перепало від Тунберг і Німеччині, а ще Франції, Аргентині, Бразилії і Туреччині. Проти цих 5 країн дівчина з однодумцями подала офіційну скаргу в Комітет ООН з прав дитини. Вони звинувачують держави у забрудненні довкілля, що порушує права дітей. Тепер скаргу мають проаналізувати члени комітету і вирішити, чи є підстави брати її до розгляду. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».